Продовжуємо засідання першої сесії Баранівської районної ради. На засідання сьогодні, пленарне засідання першої сесії, із 34 депутатів прибуло 29. Форум для проведення сесії є. Переходимо до дальшого нашого. Це висунення кандидатур на посади голови Баранівської районної ради. Я знову вношу пропозицію обрати головою Баранівської районної ради Вілківського Сергія Сергійовича. Я вношу пропозицію від Народної партії, щоб обрати Ленка Петра Васильовича. В списки для таємного голосування вноситься дві кандидатури. Ленок Петро Васильович і Вілківський Сергій Сергійович. Загальна кількість депутатів присутні на сесії – 31. Кількість депутатів, які отримали виборчі бюлетні – 31. Кількість депутатів, які взяли участь в голосуванні – 31. Кількість голосів, поданих за кандидата. Ленок Петро Васильович – 12. Мялківський Сергій Сергійович – 18. Не підтримую жодного – 1. Вважати обраним головою Баранівської районної ради Мялківського Сергія Сергійовича. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народу України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян і сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Я вношу кандидатура на посаду заступника голови Баранівської районної ради Кравчук Тетяна Васильівна, депутата від партії «Самопоміч». Загальна кількість депутатів, присутніх на сесії – 31. Кількість депутатів, які одержали виборчі бюлетні – 31. Кількість депутатів, які взяли участь в голосуванні – 31. Кількість бюлетнів, визнаних недійсними – 1. Кількість голосів, поданих за кожного кандидата – 23. Кравчук Тетяна Васильівна – за 23, не підтримує 7.